У Мукачеві чимало комунальних будівель та доріг, які потребують капітального ремонту. Вистачає підприємств, котрі це все виконують. Однак перші та другі – ніби паралельні лінії, ніколи не перетинаються. Натомість міська влада доручає всю роботу і, відповідно, всі кошти підприємствам, які не зареєстровані ні в Мукачеві, та навіть в Закарпатській області. До прикладу, будівництво ЦТАПу проводила фірма з міста Львова, це товариство з обмеженою відповідальністю «Шлях». Я розумію, що вона виграла тендер, але якщо подивитися на умови тендеру, то учасниками тендеру були дві львівські фірми. Якщо брати по хто робив реконструкцію будинку культури і мистецтва, то проводила фірма з міста Прилуки Чернігівської області, яка називалася «Укрпромбуд». Ну і будівництво вулиці Шептицького проводила тернопільська фірма, я вам зараз можу назвати, тому що «Технобудцентр». І все б нічого, якби не одне «але», додає фінансовий аналітик. Сплату податків ці фірми проводять по місту реєстрації. І чомусь наша влада на це не звернула увагу. Тобто ми розуміємо, що використавши з бюджету тільки по цим трьом об'єктам, я вже назвав їх ціну, біля 100 мільйонів, ми, в принципі, втратили надходження до бюджету, ну, біля 10 мільйонів. Кожного року на ремонт автошляхів комунальної власності з бюджету виділяють не менше 30 мільйонів гривень. І за дивним збігом обставин, щоразу тендери виграють підприємства, зареєстровані за межами Закарпатської області. Практично 80-90% – це фірми Тернопільщини, це фірми Івано-Франківщини, Житомирщини і так далі, так далі. І теж тут втрати немалі. Якщо брати по року, ми могли би доотримати до бюджету цих платежів, як я вже назвав, біля 10-15 мільйонів. Іван Білащенець додає, наразі найголовніше – це усвідомити жителям Мукачева, що відповідальність за стан справ у місті лежить саме на їхніх плечах. Адже тільки від них залежить, хто саме буде керувати фінансами. Тільки думаючи за ефективне забезпечення дохідної частини та економне використання бюджетних коштів, дасть нам можливість правильно використовувати ці бюджетні кошти, так як вони повністю залежать від нас, тих людей, які працюють на підприємствах, організаціях нашого міста, сплачують ці бюджетні кошти до казну нашого міста. І вони повинні знати, вони повинні розуміти, що від них залежить добробут нашого міста.